В жовтні буде відкрита міська картинна галерея в приміщенні художньої школи. Починається реконструкція і оздоблювані роботи. Друга черга буде музей декоративно-прикладного мистецтва з постійно діючою експозицією. Відкриття нового музею планується приурочити до Дня художника, що святкується в жовтні. А зараз Володимир Карвасарний працює над мозаїкою римо-католицького храму Пресвятого Серця Ісуса Христа, нещодавно збудованого в Кам'янці-Подільському. Автор проєкту, кам'янецький архітектор Віктор Яворський, запросив свого хмельницького колегу оздобити фасад костелу. Освячення культової споруди очікується теж у жовтні. Отже, літо і осінь у Володимира Карвасарного вщерть заповнені роботою.